Це може прозвучати несерйозно, але і в Сполучених Штатах теж спалах кору. Хоча це не тисячі хворих, як у нашій країні. Проте дискусія щодо кору в Америці вже набагато серйозніша, ніж у нас. Реакція держави теж вражає. У найбільш постраждалих Штатах оголошено надзвичайний стан. Влада намагається ввести обов'язкову імунізацію, а батьки виходять на протести. Дмитро Ановченко розбирався, чому так багато американців проти щеплень і чим це може обернутися для країни в цілому. Випуски місцевих новин у штаті Вашингтон вже кілька днів поспіль починаються з сюжетів про протести. Причому на мітинги вперше за тривалий час виходять не через політику, не за або проти Трампа. Це марші розлючених домогосподарок. Бо влада штату намагається зробити обов'язковою вакцинацію їхніх дітей. Ситуація справді непроста. Спалах кору. В штаті Вашингтон вже підтверджено 53 випадки. І це при тому, що ще 20 років тому американські лікарі офіційно оголосили, в країні назад завжди подолано цю хворобу. Тож тепер медики налякані загрозою епідемії. Хотів би помилятися, але думаю, таких випадків буде дедалі більше, і хвороба може звідси поширитися по всій країні. Правила в цьому штаті донедавна були демократичними. Чи робити щеплення дітям, вирішували батьки. І ось тепер це хочуть змінити. 4 із 37 наших шкіл вже на карантині, бо там виявлені хворі на кір. Це 3,5 тисячі учнів, ще 300 вчителів. Ми повинні в цих умовах зробити обов'язковими щеплення. Але частина батьків відмовляються. Причому категорично. І це вилилося вперше за багато років відкрите протистояння противників і прихильників масової імунізації. Американцям притаманно, серйозно, іноді навіть фанатично слідкувати за своїм здоров'ям. Але щодо вакцинації, ані єдності, ані спільної позиції немає. Країна розділена. Одна половина вважає щеплення злом. Арканзас, Аризона, Айдахо, Мейн, Міннесота, Північна Дакота, Охайо, Техас і ще багато інших штатів. Всього 17. Там батьки мають повне право сказати лікарям, їхнім дітям жодних щеплень. Десь навіть пояснювати не треба, чому ти так вирішив. Але є інша крайність. Ті, хто вважає, люди, що ухилилися від вакцинації, загроза для суспільства. Там наводять інші цифри. Кажуть, з 2000 року кількість дітей, що не має щеплення, в Америці збільшилася у 4 рази. А якщо відсоток тих, кого завчасно не захистили, впаде нижче 90%, а зараз це 94%, то всю країну чекає епідемія. Тому є штати, де без щеплення дітей до школи не візьмуть, є населені пункти, де малюків у батьків забрати можуть, якщо ті проти вакцинації. І спалах кору, а хворих зараз вже більше сотні по всій країні, дав прихильникам жорстких заходів додаткові аргументи. Мовляв, люди не усвідомлюють, що роблять, тож право винятку у них треба відібрати. А щеплення робити всі без винятку. Вакцини – чудовий, безпечний засіб. І ви навряд чи знайдете педіатра, який вважає по-іншому, якщо вам потрібна не пропаганда, а медичні аргументи. Але в організаціях пацієнтів кажуть, як можна запроваджувати обов'язкову вакцинацію, коли препарату, який допоміг би захиститися лише від кору, за їхніми словами, взагалі немає. Не існує вакцини тільки від кору. І у нас вибір – або нічого дітям не колоти, або колоти комплексну вакцину від кору, свинки та краснухи, відгуки про яку взагалі неоднозначні. І влада не повинна приймати рішення за батьків. Це вони повинні для себе вирішити, що є більшим ризиком. Аби знайти компроміс, у багатьох штатах організовують громадські слухання, але там, схоже, ніхто не шукає спільну мову. І війна думок продовжується. Хтось впевнений, щеплення взагалі не потрібні. Мовляв, на них тільки фармакологічна мафія наживається. Ось 72 фломастера. Вони символізують 72 препарати, які зараз в американському календарі щеплень. У нас найжорсткіші правила в світі. Хтось каже, щеплення тільки імунітет підривають. Ось все дивуються, звідки в дітей проблеми з навчанням, збудливість, неможливість зосередитися. Так їхній мозок після щеплень під впливом агресивних хімікатів. Почувши це все, у Всесвітній організації охорони здоров'я днями навіть прес-конференцію зібрали, щоб довести, всі ці аргументи неправдиві. Кажуть, щеплення на мозок не впливають, імунітет навпаки зміцнюють. Рівень дезінформації в сучасному суспільстві такий, що загрожує вже всьому світу. Якщо не вжити термінових дій, кількість раптових спалахів важких захворювань і кількість хворих буде тільки рости. Ситуація в Штатах чітке тому підтвердження. І, може, влада має рацію, намагаючись запровадити примусову імунізацію? Та чи погодяться із цим противники вакцинації? Принаймні, поки ворожі табори запекло сперечаються і не чують аргументів один одного. Зі Сполучених Штатів Дмитро Ановченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».